Незважаючи на те, що Кабмін повернув до держбюджету 70 мільйонів гривень, раніше призначених на відновлення Ізмаїльського аеропорту, керівництво регіону не залишає надії на повернення інтересу держави до цього питання. Напередодні депутати облради вкотре проінспектували об'єкт та переконалися, що вся територія під надійною охороною, землі у власності комунального підприємства, жоден гектар не відійшов на потреби бізнесменів. На сессии ряд депутатов, ряд наших коллег выразили сомнение в том, что правильно используется территория земли аэропорта, там около 135 гектар земель различного там типа. Было предположение, что его отдали как бы такую какую-то негласную аренду и там перепахивают поля, выращивают какую-то сельхозпродукцию. Я специально заехал на территорию аэропорта, убедился в том, что этого нет. Аэропорт огорожен, охраняется, и главная задача предприятия, которое там на сегодняшний день находится, это охрана тех объектов, которые остались после аэропорта, не дать их растянуть и разорвать. Обласній раді сподіваються, що коли ситуація з епідемією коронавірусу нормалізується, гроші на ремонт злітно-посадкової смуги та навігаційне обладнання аеропорту в Ізмаїлі повернуть. Можливо, не 70 мільйонів, а навіть більше. Все залежатиме від наявності проекту. Найімовірніше, документація буде готова восени. Обласним советом з бюджету було виділено около 7 мільйонів гривень на розробку проекту. Эти деньги, невзирая ни на коронавирус, невзирая на трудную экономическую ситуацию в стране, в том числе и в области, мы не сняли с аэропорта, мы оставили на проект и на разработку этого материала. Потому что без проекта реально реализовать какие-то вопросы по аэропорту нереально.